Отже, задача 14.6. Діаметр вольфрамової спіралі в електричній лампі становить 0,3 мм. Діаметр позначимо D велике. D велике, і це буде 0,3 на 10 мінус 3 метр. Довжина спіралі L буде 5 см, 5 на 10 мінус 2 метра. Під час смикання в мережу з напругою, напруга 127 вольт, протікає струм І рівний 0,31 ампера. Треба знайти температуру спіралі, якщо 0,31 – це також числове значення ступеня чорноти. Отже, шукаємо температуру, виникає тепер питання, ну і добре, яке відношення ця задача має до теплового проміння. Якщо ми маємо спіраль, розтягнемо її, аби бачити, що от в неї якийсь певний є діаметр, відповідно є довжина контура, яку ми можемо порахувати цю довжину, як пі помножити, так, діаметр я позначив D велике, пі помножити на D велике. І ще ми маємо певну довжину самої спіралі, яку ми позначили L, то можемо розрахувати площу поверхні, з якої, власне, випромінюється електромагнітні хвилі, як пі помножити на D помножити на L. Ну і тут же використовуємо закон Стефана Больцмана. РТ дорівнює сігма Т в четвертому. Що таке РТ? РТ – це енергетична світність, тобто це є енергія, яка випромінюється з одиниці площі за одиницю часу. А енергію ми зможемо порахувати, знову ж таки, з от, власне тих електричних законів. Ми давайте N велике позначимо потужність, поділити на S, а вже потужність розрахуємо як доводок струму на напругу, чи напруги на струм, поділити на S. Отже, з одного боку маємо закон теплового проміння, з іншого боку ми знаємо, яка енергія виділяється при протіканні електричного струму. Тому можемо це прирівняти, сігма Т в четвертому дорівнює U помножити на I, а в знаменнику я зразу напишу P, D, L. Ну і звідси вже Т в четвертому можна розрахувати. U, I поділити на P, D, L, і тут же має з'явитися сігма. А далі залишилося тільки взяти корінь четвертого степеня з того, що ми маємо зліва і справа, аби задача була повністю розв'язаною. Не забудьте переводити одиниці і дорахувати її до кінця.